Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Дах будинку культури в селі Мацьківці Хмельницького району, де знаходиться і школа, пошкодили вчора шквальний вітер та град, повідомляє керівник прес-служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександр Гулько. За його словами, по допомогу до них звернувся Шаровечківський сільський голова Болеслав Бондар. Сильний вітер, дощ та град пошкодив нам приміщення будинку культури, в якому знаходиться також школа. На щастя, не все покрівля у нас була пошкоджена, тільки частково на тут, де знаходиться будинок культури. Сама школа не постраждала, на щастя, і дітки 1 вересня у нас підуть до школи. На місце події виїжджали працівники ДСНС ліквідовувати наслідки буревію. На відео, яке нам надали відомстві, ви бачите, як працювали рятувальники. ПЗЧ 1-ї державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про те, що в селі Мацьківці з будівлі школи внаслідок поривів сильного вітру було знято покрівлю на площі близько 70 квадратних метрів. До місця події було залучення одне відділення 1-ї пожежно-рятувальної частини та одне відділення автоколінчастий підіймач 37-ї державної пожежно-рятувальної частини. Відділеннями була проведена робота по перекриванню пошкоджених участків покрівлі гідробар'єром. Наразі роботи завершені, постраждалих в місці події не було. За словами Шаровечківського сільського голови Болеслава Бондара, дах за останні 2 роки перекривали двічі – в серпні 2018 року та в березні 2019. Зараз ви бачите, як працювала ремонтна бригада з Хмельницького 11 березня цього року після того, як частину металочерепиці на даху будинку культури зірвало ручким вітром. За словами Болеслава Бондаря, тоді вони робили ремонт без залучення грошей з бюджету Шаровечківської ОТГ. Сьогодні в Мацьківцях має працювати комісія та визначати суму збитків. Як повідомив керівник прес-служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Олександр Гулько, вчора вночі в Хмельницькому районі сталося кілька надзвичайних подій. В селах Малиничі та Осташки впали дерева на проїжджу частину. Рятувальники їх розрізали і забрали з доріг. А в Пашківцях на польовій дорозі 2 автівки, в салоні яких перебували пасажири, в тому числі діти, з'їхали в кювет зі слизької дороги. Рятувальники витягли їх з багна за допомогою тягової лебідки. Ані представники Української православної церкви, ані представники Православної церкви України не подавали заяву до поліції через конфлікт, що стався 11 серпня в селі Галузинці Деражнянського району. Про це повідомила прес-секретар Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега. Нагадаю, минулої неділі у селі Галузинці стався конфлікт біля приміщення місцевого храму між парафіянами 2 православних церков за право проводити богослужіння в церкві. Це відео суперечки вірян і священиків біля церкви у селі Галузинці Деражнянського району, яке з'явилося у соціальних мережах. Храм зачинений, вхід під охороною поліції. Напередодні богослужіння, під час якого відбувся конфлікт, до поліції було звернення від одного зі священників, який повідомив, що на його думку, під час богослужіння йому можуть перешкоджати у проведенні служби. В зв'язку з цим до місця події у селі Галузинці були направлені працівники поліції, які забезпечували правопорядок під час проведення богослужіння. На території храму не пустили духовенство Православної церкви України, каже архімандрит, капелан Православної церкви України Даниїл Тарнавський. Вони не дали нам доступу в храм, сказали, так, закон хоча й на вашій стороні, але ми не можемо допустити, щоб не сталося протистояння. Такої громади на сьогоднішній день, як Українська Православна Церква в єдності з Московським Патріархатом, зареєстровано на території села, немає. Всі установчі документи знаходяться в руках Общини Православної Церкви України, на сьогоднішній день їх не допускають. Це, звичайно, є порушення прав цієї релігійної громади. А благочинний Деражнянського району протоієрей Української Православної Церкви Георгій Чернятинський каже, що сутичка почалась під час богослужіння, на яке почали приходити люди не з їхньої релігійної громади. Пред'явили йому документи на нову громаду, які він не визнав, і спровокували конфлікт. Коли ми читали кафес, молилися під дверима, почали кричати «Геть московського попа» там і тому подібне. Ми не реагували. Представники організації «Фенікс» вже сіпали людей. Коли я повернувся, я побачив, що вдарили священика, значить, кинули його на землю, і почалася ця вся
значить, заворуха, вмішалася поліція, яка розтягнула людей. Голова громадської організації «Фенікс» Віктор Бурлик, котрий був свідком конфлікту, а згодом був одним із тих, хто виклав відео у соцмережі, каже, приїхав на запрошення вірян. На нашій стороні були селяни, які нас покликали, їх було набагато більше. Поліція не відкриває храм. Є повне беззаконня в даному випадку. Коли працівник поліції, я питаю, на які підстави не пускаєте громади, вони мені кажуть, бо є інша сторона. І починають прикриватися прихожанами Московської церкви. Кажуть, поясніть їм це, щоб не було конфлікту. В управлінні культури, національності, релігії та туризму Хмельницької обласної державної адміністрації кажуть, що від громади села Галузинці надійшли документи на перереєстрацію релігійної громади. До обласної державної адміністрації звернулася релігійна громада Української православної церкви з документами про перереєстрацію статуту у новій редакції саме в Православну церкву України. Наразі є зареєстровані документи Православної церкви України і вчинені дії в реєстрі юридичних та фізичних осіб, де було внесено зміни до юридичної особи. Адвокат Свято-Михайлівської релігійної громади села Галузинці Хмельницької єпархії Української православної церкви Ганна Собецька вважає реєстрацію нової релігійної громади Української православної церкви недійсною. Ми зверталися до облдержадміністрації, ми зверталися до самого безпосереднього управління. Благали, не вчиняйте ніяких дій, оскільки це є конфлікт і є на сьогоднішній день дві громади і суперечать один одному документи, які подані як тою стороною, як тою. Розберіться, не спішіть, але вони все ж таки зажидали прийняти рішення на протязі одного місяця, хоча по закону про свободу совісті і релігійні організації вони могли це відстрочити до 3 місяців, провести розслідування, провести перевірку. В мене одне єдине прохання, нехай називають речі своїми іменами, нехай вони кажуть, що вони чи Українська православна церква в єдності з Московським патріархатом, але це Російська православна церква на території України. Все ж таки потрібно називати речі своїми іменами. Тетяна Ворожцова, Володимир Зеленчуковський, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Поліція Хмельниччини оголосила в розшук блогера, котрого підозрюють у знущаннях над бійцем АТО. Наразі правоохоронці Хмельницького відділу поліції оголосили чоловіку заочно про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство. Про це повідомляє прес-секретар Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, в липні цього року в соціальних мережах з'явилось відео, на якому знущаються та б'ють учасника АТО. Інцидент стався у Хмельницькому. Правоохоронці встановили особу можливого кривдника та чоловіка, котрого на відео б'ють. Він написав заяву лише після того, як до нього звернулися правоохоронці. На її основі чоловіку заочно оголосили підозру та суд дав дозвіл на його затримання. Відомо, що підозрюваний блогер з Бердичева Житомирської області Артур Сороченко. Зараз поліція оголосила чоловіка у розшук. На велосипеди пересіли половина соціальних працівників Чемуровецької об'єднаної територіальної громади. Для цього їм закупили 15 двоколісних. Про це розповів начальник відділу з питань соціальної політики Чемуровецької селищної ради Віталій Приймак. За його словами, кожен соцпрацівник в середньому обслуговує 15 пенсіонерів або людей з інвалідністю. Соціальна працівниця Людмила Генсіровська з 10-річним стажем роботи каже, велосипедом на дорогу для обслуговування людей похилого віку витрачає вдвічі менше часу, ніж пішки. Ходимо в будь-яку погоду, і дощ є, і зимку ходимо, але найкращий варіант – це велосипеди. Ми більше встигаємо, бо нам зручніше, бо є людей, є такі, що ми на велосипеді зараз раз-два і приїдемо, а так… Тоді було дуже важко, бо велике село. В день проїжджає до 10 кілометрів, каже соціальна працівниця Валентина Асафат. Мені сьогодні заказали хліб, горох, рис, томатну пасту. Ну, це десь приблизно важить десь до 4 кілограм. І нам зручно на велосипедах, бо ми багато кілометрів за день проїжджаємо, десь близько 10. Але краще нам, якби докупили сюди корзинку, щоб сумка так не вешталась по рулю і було б зручніше, прочніше їхати.
Крім велосипедів, Чемеровецька об'єднана територіальна громада також закупила корзинки для велосипедів, які кріпляться попереду руля, каже начальник відділу з питань соціальної політики Чемеровецької селищної ради Віталій Приймак. Вартість кожної – 250 гривень. Обіцяє наступного дня їх встановити. Були виділені кошти для закупки велосипедів соціальним робітникам. На сьогоднішній день в нас в відділі перебуває на обслуговуванні приблизно 480 осіб. Їх обслуговує 31 соціальний робітник. В середньому на одного соціального робітника припадає 15 пенсіонерів. Велосипеди закупляються централізовано. Заключаємо з підприємством, де ми закупляємо договір на гарантійне обслуговування. На сьогоднішній день майже 50% соціальних робітників забезпечено велосипедами. До кінця року ми плануємо закупити велосипеди кожному соціальному робітнику, який потребує цього засобу. За словами Віталія Приймака, Чемеровецьке ОТГ закупило велосипеди харківського виробництва. Ціна кожного з них становить 4300 гривень. Найстарший соціальний працівниці 60 років, наймолодший – 28. Усі вміють їздити на велосипедах, додає Віталій Приймак. Валентині та Ніні Швидкі соціальна працівниця привезла ліки та продукти. Ліки привезла за аптеки, коли пол треба протерти, допоможуть, води приносять мені. Мене в лікарню беруть, бо двох мені треба, щоб допомогли мені. Крім велосипедів, Чемеровецьке ОТГ закупило для соціальних працівників халати, рукавички, дощовики, дезінфікуючі засоби та утеплене взуття. Михайло Жила, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 19:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!